Вітаємо вас. Майже всі знають, що 3 квітня 1990 року над міською ратушею замайорів синьо-жовтий український національний прапор, який потім став державним, коли вже була проголошена незалежність України. І дуже велику дотичність до цієї події мав і має пан Андрій Гречило, голова Українського геральдичного товариства, доктор історичних наук, тоді депутат Львівської міської ради, першого демократичного скликання. Дякую, що ви сьогодні прийшли на перший західний. І спробуємо згадати от той день, 3 квітня 90-го року. Вам тоді було майже 27 років, обійшов 27-й рік, так? Я так вирахував. Ви були активістом товариства «Лева», народного руху, ви писали про прапорництво, виступали з лекціями. Тобто ви вже пропагували українську символіку, де лише могли. Як це відбулося у Львові? Хто був ініціатором і який був юридичний формальний бік підняття прапора? Ну, я був членом Української гельсінської спілки і фактично, власне, за підтримки цих сил політичних, чи як вони назвали, неформальних частково, то я і був обраний депутатом по 31-му окрузі міському. А ну, було зрозуміло, що одним з перших рішень, яке має приймати новообрана влада, в якій більшість мали тоді депутати від руху, від демократичного спрямування, це буде питання про якусь легалізацію, принаймні в межах своєї компетенції на території міста, національної символіки. Я цим займався вже фактично професійно протягом кількох років, і ще раніше, десь от в 89-му році, прочитав першу публічну лекцію в товаристві «Лева», потім читав по різних осередках руху, по трудових колективах, і зрештою в кінці року, ну, публікувалися мої матеріали спочатку в самвидаві, там в «Поступі», в інших виданнях передруковувалися, а в кінці року вони вийшли вже в легальному виданні «Пам'ятки України». В кінці 89-го? Так, в кінці 89-го. Ще прапора не підняли на це. Було дуже важливо, тому що це був офіційний орган Товариства охорони пам'яток архітектури і історії, і, власне, цей номер вийшов величезним тиражем, тобто там понад кілька сотень тисяч, розійшовся офіційно по всій Україні. І для мене було важливим завданням не тільки показати історію самого прапора, а, власне, зняти оцей жупел, що він є, типу, націоналістичний. Бо тоді на цьому спекулювалося, і, власне, були спроби там домалювати ще, як мінімум, червону смугу, чи ще щось таке зробити. І, фактично, я в цьому матеріалі опублікував інформацію про те, яку символіку використовувала ОУН до розколу і потім після розколу, тобто і мельниківці, і бандерівці, власне, які символи, і показати, що ці дійсно символи можна вважати націоналістичними, як приналежні до організації, а це є національні, які жодного стосунку до такого ярлика, до такого жупла не мають. І зрозуміло, це вже значно легше тоді було працювати, і ставши депутатом, то мені було доручено підготувати ухвалу до першої сесії, щоб мала бути прийнята нашою радою. Хто вам доручав чи просив про цю ухвалу? Ну, у нас було з числа обраних депутатів, тоді за списком мало бути 150 чоловік. Фактично за два тури було обрано десь близько 140, якщо не помиляюся. От, і була сформована ініціативна група з проведення першої сесії. Тобто там планувався сценарій, які ухвали, тобто крім офіційних, там визнання повноважень депутатів, обрання потім далі керівних органів і тому подібне. Власне, і виникло кілька питань, які мали політичний характер. І, очевидно, через те, що я, ну, просто фахово займався цією проблемою, то мені було доручено, я взяв на себе обов'язок підготувати ухвалу. Головним завданням було тоді не просто механічна ухвала, що написати, ми от піднімаємо синьо-жовтий прапор і на тому крапка. На той час, відповідно до радянського ще законодавства, були можливості, що ради вищого рівня можуть відмінити наше рішення, якщо вони вважають, що вони щось не відповідають, або прокуратура могла опротестувати і в судовому порядку теж. Тобто необхідно було ухвалу прописати таким чином, щоб в жодному випадку не допустити, ну, фактично ганьби, щоб нас потім заставили цей прапор знімати. І я, вивчаючи ще матеріали, як розвивалася символіка в інших республіках, в інших країнах, то я взяв за взірець Балтійської республіки. І ухвала була підготована таким чином, що я прописав паралельне використання, тобто легалізовувалося на території міста національний прапор, і він мав використовуватися разом з чинним
прапором УРСР. За тою пропозицією, яку я подавав, прапор національний піднімався на ратуші, наверху, на вежі, а внизу над порталом, там над виконкомом, висів червоно-лазуровий прапор УРСР. І це потім навіть викликало певну колізію під час обговорення на сесії, там, зокрема, от з депутатів Верховної Ради, там тоді Степан Хмара вискочив і там почав казати, що це ганебний прапор, що не можна прописувати його разом. Але тут же ж йому спокійно пояснили, що є компетенція Верховної Ради, він обраний депутатом Верховної Ради, якраз його завдання легалізувати і прийняти національний прапор як державний України. А наразі Львівська міська рада робить те, що вона може зробити в рамках чинного законодавства. І це був правильний вибір. Ухвала була прийнята. Ні прокуратура, ні ніякі інші вищі, там, ну, ясно, ні не обласна, ні Верховна Рада не відмінила цю ухвалу. І потім ці документи стали певним таким взірцем для інших місцевих рад і для обласної ради, зрештою нашої львівської. І як легально приймати подібні рішення, які би легалізовували використання національної символіки. Тобто це було перше офіційне рішення органу місцевого самоврядування щодо національного прапора? Це не було перше, бо, власне, мені було цікаво, навіть, ну, найчастіше нас кажуть, що першим прийняв Стрий, правда, це було, здається, рішення виконавчого комітету. Хоча там не могли вони до кінця знайти, але по факту, за цим рішенням над міськвиконкомом австрійським було піднято прапор. І так само, як ми потім вже досліджували, я дивився архівні документи, наприклад, от Шевченківська районна рада прийняла 2 квітня, в них швидше була сесія, вони прийняли рішення про підняття прапора над будівлею Шевченківської райради. Здається, якщо не помиляюся, в Пустометах чи міська рада, чи десь міська, так само прийняла десь 2 числа. Але вони приймали чисто механічні такі про підняття прапора. У нас було зроблено хитріше, тому що розписувалася вся процедура, як він має використовуватися протягом року, навіть визначалися святкові дні, під час яких прапор має вивішуватися по всьому місту. Визначалося, крім міської ради, також на Високому замку, це як найвища точка міста Львова, тобто там так само встановлювався, ну, на постійно синьо-жовтий прапор. Ну, повторюся, це аналоги я брав, наприклад, з Вільнюса, тому що у Вільнюсі так само на горі Гедиміна, яка є таким, ну, основним пунктом для цього міста, для столиці Литви, теж встановлений є до сих пір литовський національний чи державний прапор. А як визначали тих, хто мав чисто фізично підняти прапор з війни? У нас були різні пропозиції, тобто з числа депутатів пропонувалося різних людей, але в кінці кінців визначили 3 осіб. І це так вийшло, що був запропонований професор Шмаргун. Він виявився найстаршим депутатом, здається, за віком, чи одним з найстарших, якщо вже точно говорити. Була запропонована Стефа Шабатура, ну, і жінка, і політв'язень. На жаль, вони обоє вже покійні. І ще тоді, скажімо, я запропонував депутата Шкарпинця, бо він був наймолодшим. Тобто так вийшло трохи, ну, співпало, що всі на прізвище Ш, але кінцеве рішення, яке потім було прийнято, то третім був Зенек Саляк. Він на той час працював десь робітником на якомусь підприємстві, ну і вирішили, що це буде краще, як представник робітничого класу. Ну, в принципі, Зенек свій виступ почав з того, що він як представник робітничого класу, тобто вже більше таке, знаєте, класового підходу. Характерно для того часу. Мотивування. Так, що робітництво так само підтримує національну символіку. Воно має представництво не те, що зібралися тут якісь там буржуазні націоналісти одні, от, а також є представники робітничого класу. І тому все пройшло в нас відносно досить гладко, тому що фактично сесію в нас зібрали 2 числа. От, ці свої пропозиції, сценарії і ухвалу ми показали загодя голові міськвиконкому Богдану Котику. От, йому це все сподобалося, в принципі, бо, по-перше, це була його відповідальність, і вона вже йому, ну, значно легше було, коли він подивився, що такий документ підготований. І він тоді запропонував, що все-таки 2 числа ми збираємося, обираємо спочатку мандатну комісію і робимо перерву до наступного дня. Мандатна комісія має перевірити повноваження всіх депутатів. На другий день
Якщо немає зауважень, сесія визнає, що всі депутати мають право голосу, і тоді голосується за прапор. Тобто це було зроблено також для перестраховки, щоб не було потім якихось проблем. Мовляв, причіпляться, що там неперевірені повноваження, не набрано голосів і тому подібне. Але ми мали навіть певні проблеми тоді. Як завжди, я був членом Української гесінської спілки, і 2 числа на сесії було багато депутатів Верховної Ради. І от Богдан Горінь, який очолював нашу обласну організацію гесінської спілки, то він був обурений, каже, це ж ганьба, що планувалося нині все підняти. Але я пояснив, заспокоїв, що ми порахували, у нас абсолютно 2/3, які були потрібні за кількістю голосів, набиралися, і жодної проблеми нема. Тобто ліпше почекати один день, щоб потім не мати клопоту. І вже 3 числа сесія відбулася, і дійсно фактично проти проголосувало десь 7 депутатів, які там представляли, чи 2 було працівників Держбезпеки, кілька військових частин і вищого політичного училища, і 2 партійних працівників. Там був секретар міському партії Волков і секретар Чорноармійського райкому Діденко. І то вони не всі, вони там кажуть, тільки 7 проголосували, їх було десь чоловік 10. Щороку 3 квітня ви, депутати першого скликання, згадуєте цей день? Так, в принципі, це дуже знакова подія є для Львова, бо бачите, фактично синьо-жовтий прапор перед тим в історії нашого міста піднімався кілька разів. І це визначна подія, тому що зараз, як ми тоді визначали, що він піднімається на постійно. Перший раз прапор з'явився ще в 1848 році, це під час подій так званих весни народів і революційних подій, яка пробудила галицьких русинів-українців до національного життя. Де підіймався? На ратуші? На ратуші, так. Це було більше стихійний акт, і там буквально через кілька днів цей прапор був знятий. Але через рік вже головна Руська Рада, яка спочатку відхрещувалася від цього підняття прапора, то вже просила, щоб було для відзначення річниці, тобто в 49-му році знову прапор був піднятий, синьо-жовтий, буквально на пару днів, і теж потім вже цікавилося, чому його зняв. А що відхрещувалося? Москвофісти вони вбрали? Ні, вони просто проявляли лояльність до австрійської влади, і тому вирішили так перестрахуватися, тобто що... Все-таки австрійська влада. Не дратувати. Так, щоб не дратувати, навпаки, перед українцями стояла низка інших завдань. Взагалі, пробудити це національне життя, добитися функціонування української мови в усіх сферах, чи принаймні хоча б якихось там в освіті, в науці і тому подібне. Тому дуже обережно люди діяли. Другий раз підняття, очевидно, під час листопадових днів, 1 листопада 1918 року відбулося. Коли був піднятий прапор великий на вежі і ще 4 нижче там біля годинника на балконі. Довго майорів у 18-му році? То фактично до того часу, десь як до 21-го числа, поляки не захопили повністю Львів і не витіснили українські війська з території Львова. Так що фактично десь 3 тижні прапор використовувався, і він потім навіть довший час зберігався у музеї, так що... Це була історична пам'ятка, на жаль, вона до нашого часу не збереглася, вона знищена. Бо вона була в Національному музеї, потім під час чисток 50-ті роки, то дуже багато українських пам'яток, в тому числі прапорів, просто спалили, ліквідували. Очевидно, в 41-му році теж є зафіксовано, що був піднятий синьо-жовтий прапор, але то німцям сильно не дуже то подобалося. Це під час проголошення? Це фактично десь 30-го вже червня, десь той період, як німці вступили до Львова, то українці постаралися прапор вивісити. Але німці закінчили загравати з українцями, заборонили проголошувати будь-яку державність і, в принципі, з часом заборонили використання символіки тут. Ви ж знаєте, чудово, що вони навіть не визнавали, що Львів належить до України. Тут був генерал-губернаторство проголошене, тобто потім навіть Галичина ніби як було щось окреме. Від Рейхскомісаріату Україна, де адмінцентром було Рівне. Тому прапор там довго не провисів. А от події 1990 року, це вже, бачите, 34 роки. Ми кожного року дійсно відзначаємо. Це знакова подія є і для нашого міста, це знакова подія для всієї України. І добре, що хоч таке свято у нас зберігається і воно підтримує постійно. Тому що функція прапора у нас
залишилася. Це є символ боротьби, боротьби за нашу ідентичність, за нашу незалежність. І це особливо відчутно зараз от, під час російської агресії, під час цієї війни, яка триває. Скільки депутатів зібралося 3 квітня 2024 року? І про що ви говорили? Ну, на жаль, бачите, за 34 роки багато людей вже померло. Сьогодні в нас було десь близько 40 чоловік. Тобто ми фактично зібралися спочатку в храмі гарнізонному, відбулося посвячення прапора, потім принесли в міську раду, було делеговано кільком депутатам вийти на вежу і підняти прапор. Це було здійснено о 13:15. От, і потім тільки ще невеличкий святковий обід провели і виїзд на Личаківський цвинтар, щоб пом'янути там наших колег. Це, зокрема, і міського голову Василя Шпіцера, і голову виконавчого комітету Богдана Котика, і Стефу Шабатуру, яка піднімала прапор, інших, які поховані на цвинтарі. Ви автор малого герба України. А з великим що буде? Як ви прогнозуєте? З великим, бачите, це проблема, тому що все можна вирішити цивілізовано і просто, якби було б бажання, знаєте, це той випадок, коли нема розуміння, нема бажання. Бажання Верховної Ради? Ну, очевидно, у наших чиновників. Це питання просто елементарне, його можна було ще цивілізовано вирішити після прийняття Конституції, коли цей великий герб прописали в Конституції. Фактично, сама справа з великим гербом виникла як політичний компроміс. В 91-му році, коли проводився конкурс на державний герб, ну, власне, що переміг в цьому конкурсі проєкт, який подавав я з Іваном Турецьким, і в нас були передбачені великий і малий герб. Тобто це була така собі новела, тому що ні в Радянського Союзу, ні в Радянської України не було великого і малого герба, було по одному державному знаку. От. А ми взяли це за взірець інші країни, це переважно тоді мали більше якісь конституційні монархії, де мали великий і малий герб, тобто великий мав відповідно більш широкий зміст, міг краще розповісти про якусь історію країни, представити якісь її особливості. От. Але під час обговорення, яке відбувалося в кінці року, зокрема очолював ту комісію депутатську, ну, на жаль, вже покійний академік Юхновський, ну, було зроблено зауваження, що на той час в Верховній Раді більшість становлять комуністи, і вони просто забалакають той великий герб. Там почнуть чіплятися до дрібних деталей. І запропоновано зупинитися тільки на одному гербі, на малому, ну, тобто просто на гербі. Ми підготували цей проєкт протягом грудня. І навіть якщо ви звернете увагу, то постанова, яку зрештою таки Верховна Рада вимучила 19 лютого 1992 року, називається «Про державний герб України». Не великий, малий, а просто про державний. Однак в січні знову почалися тертя на президії Верховної Ради, був такий керівний орган. Знову почали комуністи, надіймали більшість, там 269, по-моєму, група. От, впиратися, що не відображено в символіці досягнень соціалізму і тому подібне. Тобто, конче щось хотіли, щоб було їхнє присутнє. От. І знову виник той компроміс, бачили депутати наші проєкти і сказали, ну давайте це буде як малий герб, а десь потім буде великий. Фактично на тих мотивах 19 лютого вдалося більшістю голосів, більшість половини проголосувати постанову Верховної Ради. От. Але далі ніхто про ніякий великий герб більше не заїкався, він почав нормально функціонувати в усіх сферах життя, на печатках, на бланках, на документах. Ну, гроші ще не вводили, і купони вводили, на купонах він був зображений, купонокарбованця. І не викликав, головне, ніяких протистоянь в суспільстві, бо тоді були такі там прогнози комуністичні, що це буде там якісь, я не знаю, мало не повстання чи щось таке, що будуть там люті націоналісти з тими тризубами бігати, казна, що робити. Все це спокійно жило аж до 96-го року, коли приймали Конституцію. До Конституції, до речі, я подавав тоді від Геральдичного товариства наші пропозиції. Ну, зокрема, Конституційна комісія приймала в редакції, що прапор мав би бути синьо-жовтий з тризубом в кутку біля древка. Ну, щось таке на зразок, як в радянському був серп і молот. От. То я по прапору написав пропозицію, що, мабуть, недоцільно це робити, тому що на той час вже скрізь по містах було роздано от, по ЖЕКах прапори, які вивішували на державні свята. Ну і потім важко було уявити. Це потім би роздали всім по відру фарби, і ці би сиділи, малювали всюди тризуби, чи як би це виглядало. І, по-друге, воно здорожує навіть виготовлення самого прапора, це зрозуміло.
Комісія погодилася, і прапор залишився чистим, просто синьо-жовте полотнище в Конституції. По гербу ми написали пропозицію, що, мабуть, не варто збурювати ситуацію, оскільки проблема більше політична, ніж якась геральдична чи така світоглядна. І щоб просто записати, що один герб. І так само в такій редакції це пішло на розгляд Верховної Ради. Але коли Конституцію затверджували вночі, тоді в 96-му році, ну, чомусь найбільше протистоянь виникло навколо трьох статей. 10-та стаття про мову, 20-та про символи і стаття про статус Криму. Це має бути область чи республіка, чи автономна республіка. Зробили погоджувальні комісії, і от погоджувальні комісії знову, як компромісний варіант, витягнули, щоб було питання про великий герб. Там дописали, що ще буде з урахуванням герба війська Запорізького. То так для непосвячених не зовсім зрозуміло. Герб війська Запорізького – це козак з мушкетом. Стаття 20, в принципі, у нас погано прописана і юридично, і геральдично, тому що не зрозуміло, де той козак з мушкетом має бути. Чи він має бути займати десь одне поле ще в щиті, чи може бути як щитотримач, чи клейнот, тобто десь над щитом, під щитом, з боку щита. Стаття Конституції не прописує. Навіть за тих обставин спокійно можна було провести потім цивілізовано конкурс. Конкурс було доручено провести Міністерству культури. Ми від Геральдичного товариства пропонували свою допомогу, ну, але чомусь так склалося, що вони нам відмовили, а результат вийшов, що там під час конкурсу почалися різні якісь такі чудеса, як то у нас традиційно. Члени журі почали протягувати свої варіанти. От, ну, Бог з тим, хай би ще протягнули, якби воно було грамотне. Гірше, що ці проекти, які вони тягли, вони не відповідали ні юридичному статусу України, ні геральдичним нормам. Тобто там ляпалися якісь корони зверху немислимі, які суперечили Конституції. Україна не є монархією, Україна є республікою, і подібні речі малювати просто не можна. Ну і так ця історія волочиться, бачите, від 96-го року, скоро будемо мати вже 30 років, як ми пропонували дуже просту схему, тобто, щоб зібрати з самого початку фахівців, провести круглий стіл, обговорити, яка має бути концепція цього великого герба, тобто визначити от, те, що я казав, де той козак має бути, наприклад. Тобто розписати, наприклад, що козак виступає як щитотримач, чи він там десь використовується в діленому щиті на кілька полів. От. І після того, після узгодженої позиції, видається технічне завдання вже художникам-графікам на виконання проєктів ескізів. От тоді можна дійсно проводити якісь конкурси, і за результатами такого технічного завдання ми б мали чудовий результат. Ну, але нас, бачите, зробили вже три конкурси, відбулися з такими самими різними результатами, що потім або починається якась підкилимна боротьба і невідомо, що виноситься. Або, ну, просто, скажімо, останній конкурс, який відбувався, це для мене було дивно. Почали от по інтернету агітувати, що, мовляв, от конкурс на державний герб, щоб дітки взяли участь. Це, звичайно, класно, щоб дітки взяли участь, але це не є дитячий конкурс. І в результаті на конкурсі зразу довелося десь 100 робіт відсіяти, бо вони, ну, так, навіть, чисто аматорські малюнки. З іншого боку, була біда, що люди нас не дружать з авторським правом. Наприклад, мудрялися з інтернету брати чужі картинки і там щось своє домальовувати. Тобто, тепер собі уявіть, якби така річ виграла премію на конкурсі. Ясно, реальний автор би міг потім подати до суду і був би ще черговий скандал. А може так статися, що Тризуб, самий Тризуб переможе, він і залишиться єдиним гербом? Ну, як інший варіант, ми пропонували, що дуже просто поміняти 20-ту статтю, написати, що є один герб, який абсолютно себе вже оправдав. І якщо ми подивимося, от навіть сусідня там Польща, Німеччина і багато інших країн мають тільки по одному гербу. І ніякого великого герба не треба, раз це така проблема чисто вирішити і не вирішується вже 30 років. Ну, є процедура досить складна внесення змін до першого розділу, де є 20-та стаття, тому що вона вимагає спочатку, щоб Верховна Рада винесла це на всеукраїнський референдум, після того, як на всеукраїнському референдумі погодяться зі зміною, ще раз проголосували з парламентською більшістю, тобто 2/3 від складу. Якщо є бажання, це все можна зробити. І в нас, ви бачите, ручки свербять постійно вносити в Конституцію зміни на значно серйозніші питання, ніж державні символи. Очевидно, в умовах війни зараз ніхто цього робити не буде, і цьому потреби немає.
Але на майбутнє це як варіант так само може бути. Державні символи. На вашу думку, які державні символи зараз допомагають нам воювати, захищатися від Росії, а яких бракує? Ну, в принципі, однаково, державні, однозначно, що герб, що прапор, вони є символами української ідентичності. І от, якщо ви згадаєте на перші події російського вторгнення 2014 року, чи в Крим, чи на Донбас, з чого вони починали? Вони починали знищення української символіки. Вони зривали прапори, вони збивали герби, тобто це для них було неприйнятне, це була в них мітка української державності, і вони старалися їх нищити. Це однозначно. Інша річ, що у нас фактично вже на рівні такої символа боротьби от, поміняв свою функцію, легалізувався червоно-чорний прапор. Червоно-чорний прапор, який раніше вважався дійсно націоналістичним, який був запроваджений принаймні в ООН Бандерівським з 41-го року, як окрема символіка, але він не запрацював, бо бандерівці зразу попали в конфлікт з німецькою владою, і ніхто тої символіки під час війни не використовував легально. І почали використовувати вже на імміграції десь там з кінця 40-х, 50-х років. І, власне, для ООН-бандерівців. От. І хто пригадує, теж на початку 90-х років, коли почали в нас з'являтися політичні сили, які себе позиціонували як націоналістичні, там УНА, УНСО, теж саме ООН, Конгрес українських націоналістів і тому подібне, вони теж свою символіку використовували червоно-чорно. Однак після подій Майдану, функція цього прапора, цього символа і значення цілком помінялося. Тоді от боротьба проти режиму Януковича, проти зловживання, проти боротьби за євроатлантичний вибір України. Цей прапор набув нового значення. І він таке найцікавіше, що він використовується, я повторюю, це є червоно-чорний як бандерівський прапор ООН, а на ньому використовується тризуб з мечем. Цей символ залишився замельниківцями. Тобто воно, грубо кажучи, свій час поєднане-непоєднуване, яке не вживали дві політичні ворогуючі частини цієї організації. От. А зараз це інша функція, цей прапор української боротьби. І нічого дивного, що дуже багато військових підрозділів використовують свою емблематику так само, як на синьо-жовтих прапорах, так само і на червоно-чорних. Тобто це є символ боротьби, оцей зміст, який вкладався, що червоне – це символ крові пролитої за незалежність, а чорний – це символ української землі і символ суму чи пам'яті про тих, хто віддав своє життя в боротьбі за незалежність. Ну, на жаль, актуальний далі. Але ця символіка, зараз повторюю, вона має цілком інший зміст, загальноукраїнський, і вона дуже важлива. Дуже мало часу, на жаль, залишається. Скажіть, будь ласка, вас залучають до військової емблематики? Ну, фактично, офіційне затвердження всіх символів покладене було на одну структуру, яка функціонувала при Міністерстві оборони. Зараз там в них якось відбулося ще паралельно, ще якийсь підрозділ. Тобто вони офіційно через них проходять всі емблеми. Але поза тим до нас часом звертаються із військових частин розробляти чи нарукавні емблеми, чи ну, те, що практикують якісь нагородні знаки. Ну і крім того, я є членом комісії державних нагород та геральдики при президентові України вже досить давно, фактично ще десь 94-го року. Єдиний тільки період Януковича я не був членом цієї комісії. На жаль, ця комісія десь вже років 7 не збирається наживо, тільки так онлайн. Але фактично нас залучали до того, щоб можна було запровадити якусь символіку бойових нагород. І ці бойові нагороди були реалізовані якраз півтора року тому. Тобто це ті нагороди державні і відзнаки президента, які розроблялися перед тим, очевидно, вони розраховані були на мирний час. А тут було запропоновано цілу лінійку і для військовиків, і для волонтерів, і для якихось партнерів, які допомагають Україні, щоб можна було їх нагороджувати. І частково ці пропозиції реалізовані, і, власне, бойові хрести запроваджені в життя. Дуже дякую вам за розповідь. А про деколонізацію, декомунізацію і інші проблемні питання, якими ви щільно займаєтеся, уже поговоримо наступним, побесідуємо в наступних інтерв'ю. Дякуємо вам. І дякуємо, що дивилися і слухали пана Андрія Гречила, голову Українського геральдичного товариства, доктора історичних наук. На все добре.